вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Яковсен. Я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та області. А на початку стисло про основне. Майже місяць новобужани блокують проїзд трасою Н-11, вимагаючи ремонту автомагістралі. Візит київського чиновника з Укравтодору не змусив людей розійтись. Безкоштовне обстеження під час прогулянки. В центрі міста працював пересувний флюорограф. Миколаївцям презентували унікальне видання німецького офіцера Вальтера Феста. Далі про ці та інші новини більш докладно. У неділю Національна гвардія України відзначатиме 2 роки з дня заснування. Зараз триває реформування структури. Військово готують за новою системою. Покращено соціальний захист, збільшено грошове забезпечення. Втім, не тільки це приваблює потенційних військовослужбовців. Молодший сержант Євген Шмундер – людина, яка може сказати, що мрії здійснюються. Він змалечко хотів зв'язати життя з правоохоронними органами. Тоді ще міліція не надто приваблювала, а от Національна гвардія сподобалась більше. Вже понад рік, як Євген підписав контракт, він постійно вдосконалює свою майстерність на полігонах по всій Україні. Встиг отримати і бойовий досвід в зоні проведення антитерористичної операції. Хлопець зазначає, що там не тільки професійні вміння відіграють важливу роль. Відчуття дружнього плеча поруч необхідне також. Тут починаєш чувствовать, как бы там дружиться плечо, особенно не просто в часті, а коли ми там на учення куди-то. Ми часто там то в Вінницю, то где-то под Львов на учення. Протягом 2 років Національна гвардія України формувалася буквально з нуля. Як показала практика, нормативи, за якими подібні підрозділи тренувалися раніше, вже застарілі. Сьогодні гвардійці переходять на натовські стандарти, що вдосконалить бойову та спеціальну підготовку військових. Власне, рівень її достатньо високий і зараз. Миколаївські нацгвардійці добре показали себе на сході країни, гідно виконували бойові завдання з мінімальними втратами. За ці 2 роки Національна гвардія набралося більше опиту у веденні бойових дій. Пішли зміни в програмі бойової підготовки, спеціальної підготовки особового складу. Особовий склад отримав високий опит під час виконання бойових завдань на сході країни. Успіхи і майстерність окремих представників Національної гвардії України не залишились поза увагою. Військових, серед яких, до речі, чимало представниць прекрасної статі, нагороджували грамотами та відзнаками від профільного керівництва та керівництва області та міста. Привітали і друзі, які допомагають військовій частині. Національна гвардія – це, ну, гвардія – це завжди лучший, а це гвардія всієї нації. Тобто це непосередньо то підрозділення, яке завжди першим стоїть на рубежах безпеки всіх наших громадян. З праздником всього найкращого. Головне, щоб, виконуючи свої функції по нашій захисті, щоб всі вони залишались живі і здорові. Марія Савицька, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Унікальна книга «Миколаїв. Останній форпост німецьких військ на Чорному морі» була презентована сьогодні у Палаці урочистих подій по вулиці Шевченка. Будинок, де розташовується вже багато років Палац урочистих подій, один з найстаріших в Миколаєві. Тому для проведення презентації книги німецького офіцера Вальтера Феста про перебування кайзерівської армії у Миколаєві у 1919 році був обраний не випадково, розповів гостям презентації краєзнавець і ініціатор передруку цієї монографії Юрій Любаров. Він повідав майже детективну історію про те, як книга потрапила до нього. Я ее увидел сначала на аукционе, потом ее перекупили за большие деньги, кто-то в Америку ее увез. Потом она вернулась опять в Европу. Но экземпляр-то не один, вот. Но второй экземпляр абсолютно случайно приехал в Николаев, и мне его подарили. Тоді було вирішено перекласти і російською мовою. Юрій Любаров звернувся по допомогу до народних депутатів Олександра Жолобецького та Бориса Козиря. Вони справу підтримали. Ця книга розповідає про життя простих людей, про жизнь солдатов. И нам это важно знать. Эта книга нужна и нам, и нашим потомкам. Ця книга вперше була видана німецькою мовою в 1919 році. Її автор – керівник прес-служби німецьких окупаційних військ у Миколаєві Вальтер Фест. Унікальність мемуарів полягає в тому, що автор не виклав власної думки, а з німецькою педантичністю описав хронологію подій середини листопада 1918 по березень 1919 років. Крім того, в книзі вміщено рідкісні фотоматеріали, мапи, а також малюнки німецьких солдат. Для істориків це неоцінене перше джерело інформації.
Если говорить о событиях гражданской войны, революции здесь на Украине, в Николаеве, то источников информации чрезвычайно мало. Тоталитарный строй сделал все для того, чтобы закрыть эти страницы для нас. С появою в міських бібліотеках цих мемуарів миколаївців привітали поважні гості. Мне очень приятно присутствовать на таком мероприятии. Мне очень приятно получить в подарок эту книгу. Уверен, что мой уровень IQ, как николаевца, поднимется еще на пару баллов с прочтением этой книги. Крайне необходимо всячески популяризировать нашу историю. Наша история богата, но при этом все мы знаем, что в течение 70 лет зачастую история всегда передергивалась, ею маніпулювали. Книга видана на підприємстві «Літопис». Наклад невеликий – 300 примірників. Однак всі бажаючі зможуть прочитати її в мережі інтернет. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Чергова зустріч громадськості зі співробітниками нової національної поліції відбулася у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Це відбулося у рамках проєкту «Моя нова поліція», громадська підтримка реформ національної поліції і зібрала багато молоді, студентів та представників громадських організацій. Молоді, впевнені у власних силах, красиві, стильні та захоплені справою свого життя. Такими побачили учасники заходу нових миколаївських поліцейських. Вони прийшли розповісти про себе, про те, як вступили до лав патрульної поліції, і запевнити однолітків – мрії здійснюються, варто тільки прагнути. Мы всегда готовы, всегда открыты к диалогам, к разговорам, то есть показать, какие разнообразные, какое множество талантов есть в полиции. Різні дороги привели цих хлопців та дівчат до лав поліції. Лише кілька місяців тому більшість тих, хто представляє сьогодні нову поліцію, займався іншою справою. До прошлого года, июля месяца, пожалуй, никогда не мечтала работать в полиции, но в какой-то момент я этим загорелась очень сильно, и когда добилась, я вот все больше и больше мне это нравится. Проект «Моя нова поліція» проводиться в багатьох містах України. Його мета – формування довіри між поліцією та громадянами. Олена Ігнатенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Вадим Меріков розкритикував позицію «Укравтодору» і висунув жорсткі вимоги щодо ремонту доріг в області. Таку заяву він зробив під час наради із питань ремонту та експлуатації миколаївських доріг за участі начальника управління експлуатації «Укравтодору» Олега Федоренка. Київський чиновник пообіцяв доповісти в столиці про ситуацію з трасою Н-11 Дніпропетровськ-Миколаїв. Скажу дійсно, що ситуація по Н-11, вона одна з найгірших і архікритична подряді з усією Україною, через то необхідно щось робити. Тому що на 100 мільйонів ми планували, ви знаєте, зробити покриття. В свою чергу, перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Романчук нагадав, як в січні разом з народними депутатами і Олегом Федоренком були присутні на комісії «Укравтодору». Вадим Меріков досить жорстко поставив питання про перерозподіл коштів, вже тих, які є в бюджеті – 100 мільйонів гривень. Я буду требовать, чтобы мы все-таки эти 100 миллионов, которые уже есть, должны немного перераспределить. И те 20 миллионов, которые дополнительно будут выделены из областного бюджета на ближайшей сессии, мы можем их тоже использовать для того, чтобы перераспределить на два участка дороги Н-11. У той самий час він зазначив, що з обласного бюджету на найближчій сесії до 15 мільйонів гривень буде виділено ще 20 мільйонів гривень на ремонт доріг. Також будуть спрямовані кошти з районних бюджетів в рамках співфінансування. А днем раніше пікетувальники траси Н-11 провели народне віче, на яке запросили представників «Укравтодору». Чиновники дали однозначну відповідь – асфальту немає і не буде. Протестувальники твердо вирішили відстоювати ідею ремонту дороги з Баштанки до Нового Бугу. «Укравтодорівці» пообіцяли, що протягом 2-3 днів прибудуть фахівці для розрахунку коштів, які потрібні будуть для виконання часткового ямкового щебенового ремонту. Добилися, що вони хоч приїдуть, розчитають оцю ділянку «Новий Буг» до Баштанки по кускам, який ремонт можна зробити, де щібньом сипати і робити там, условно, 3 кілометри проїзної, а де є ділянки, де можна зробити ямочний ремонт
Крім того, під час вічі було вирішено на офіційних правах створити громадський блокпост. Його завдання – не пропускати великовантажний транспорт, який знищує трасу. Олена Міщенко, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини. А в центрі Миколаєва автівка провалилася колесом в яму на асфальті та застрягла безпосередньо на світлофорі. Подія трапилась по вулиці Корабелів біля лікарні швидкої медичної допомоги. Газель втрапила в яму і глибоко зав'язла на розі вулиць Чигирина та Корабелів. Всі спроби водія самотужки вибратися із пастки завершилися нічим. Щоб витягти мікроавтобус, довелось залучати спеціальну техніку. У мікрорайоні Варварівка сталася пожежа в столярному цеху. Та перш ніж викликати рятувальників, співробітники підприємства намагались самостійно приборкати вогонь. Це їм не вдалося. Пожежа тим часом охоплювала все більшу територію. Не впоравшись з надзвичайною подією самостійно, працівники столярного цеху викликали рятувальників. На місці пожежі з'ясували, що підприємство знаходиться на значній відстані від вододжерел. Тому пожежа отримала підвищений рівень небезпеки. Горіло на площі 80 квадратних метрів. Щоб приборкати вогонь, знадобилось більше години. 40 чоловік особового складу та 12 машин пожежно-рятувальної техніки підрозділів Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Подразделения работали по повышенному номеру вызова. Всего было задействовано 8 единиц пожарно-спасательной техники. Подано на тушение 6 стволов. На данный момент пожар ликвидирован, жертв пострадавших нет. Причины устанавливаются. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом сьогодні на Соборні працював пересувний флюорограф. Всі охочі мали змогу безкоштовно пройти обстеження під час прогулянки центральною вулицею міста. Україна вже багато років залишається в першій десятці рейтингу країн за кількістю хворих на туберкульоз. В рамках боротьби з хворобою подібні акції відбуваються кілька разів на рік. В області 6 пересувних флюорографів, за допомогою яких постійно проводять обстеження миколаївців. Ми все время по виїздам. Ми вдома практично не стоїмо в тубдиспансері, все время їздимо. По підприємствам, по школам, везде, по городу. В акції взяли участь близько сотні городян. Стверджують, це дуже зручно. Не потрібно витрачати час на похід до лікарні та вичікувати свою чергу. До того ж, якщо обстеження покаже наявність туберкульозу, лікарі самі розшукають хворого за даними, занесеними до реєстру. Туберкульоз у нас розпространений в місті. Треба, щоб люди не боліли і лічилися, і все прочее подобне. Довольна ли прийом? Так, я прийомом довольний, так. Пускай би почаще виїжджала б така інстанція і було людям добре, якщо людина навіть в свободне час може прийти і зробити рентген. Побачила машину і вирішила використовуватися даною ситуацією. Ще й думаю, якраз в праздник такий, день боротьби з туберкульозом, думаю, от і пройду, щоб запам'ятати. Результати обстежень миколаївці зможуть отримати згодом безпосередньо в туберкульозному диспансері. Якщо ж довідка потрібна для медичної книжки, відповідь надішлють безпосередньо на роботу. Денис Іванов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Послухати справжній французький шансон у виконанні французьких шансоньє мали можливість миколаївці, які завітали до будинку культури «Молодіжний». Там побувала і наша знімальна група. Відомі пісні 40-х-80-х років, на яких зросло не одне покоління. Едіт Піаф, Шар Азнавур, Джо Дасен – ці співаки свого часу були, так би мовити, законодавцями мод у світовій музиці. Їхні пісні і досі залишаються популярними. Послухати їх в автентичному виконанні стало можливим завдяки громадській організації «Французький альянс» та Чорноморському державному університету імені Петра Могили. Які-то пісні нам незвісні, але це як би путешествие во времени в то, замечать ту замечательну епоху, да, когда можно было эти песни петь и наслаждаться такой человеческой музыкой. Музиканты відвідують не лише Миколаїв, це фактично міні-турне Україною. Это приезд в Украину, сегодня мы поем в Николаеве, а завтра в Одессе, и потом мы поедем в Молдавию на два концерта в Тирасполь. Назва програми – «Дьюз Франсе». Моя улюблена Франція говорить сама за себе. А концертна програма зацікавила не лише студентів та викладачів. Ну, я услышал, точнее, увидел в інтернеті об'явлення, но решил прийти посмотреть на земляков. Земляки сподівання виправдали. Концерт був справді неймовірним. Les enfants de mon âge.
Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Євген Долгов презентував новий альбом «Леваневський причал». Понад два десятки пісень про Миколаїв вперше почули городяни під час творчого вечора композитора в Академічному художньому російському драматичному театрі. До участі в концерті Євген Долгов запросив своїх друзів. Майже всі вони – виконавці пісень композитора. Адже кожна окрема робота – маленький пазл великої картини під назвою «Миколаїв». Ну, во-первых, потому что они все связаны с нашим любимым городом. Я очень увлекаюсь историей города, его традициями. Во-вторых, можно сказать, один из метров николаевского творчества. Все культурно-массовые танцплощадки, мероприятия проходили под его началом в свое время. Очень интересно быть частью, продолжением, опять же, таки, этих всех традиций. Потому что она связана с нашим городом, с их клубом. Це вже шостий сольний альбом Євгена Долгова. Під час презентації в театрі лунали і композиції, які не ввійшли до збірки. Всі пісні музиканта покладені на вірші миколаївських поетів – Дмитро Кремінь, В'ячеслав Качурін, Лариса Матвієва, Катерина Голубкова, Еміль Январєв. Не обов'язково їхати кудись, в якісь інші міста, з тим, щоб з кимось спілкуватися і творчески спілкуватися. Вполне прекрасні поети, які в Миколаїві, тому я пишу з ними в основному. Відразу після презентації «Леваневського причалу» Євген Долгов планує взятися за створення наступного альбому. Денис Іванов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Книга «Всесвіт у палітурці» в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва проходить місячні читання. В його рамках для студентів міста організували зустріч із письменником Віталієм Рогожею. Бібліотеці впевнені, що будь-яка творчість розпочинається саме із її залів. А подібні заходи лише збільшують інтерес молоді до літератури. Саме тому запросили до діалогу студентів Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Мені здається, що ті педагоги, які будуть працювати потім з книжкою і будуть пропагувати поезію, прозу, якраз для них це буде корисним. Віталій Рогожа народився у селі Марохівка Березнегубацького району. З початком навчання у школі став частим гостем у районній бібліотеці. Розповідає, що міг просидіти за книгою весь день. З часом закрутіло спробувати і себе у ролі автора. Вірші Віталія друкували у районних газетах та відправляли на всесоюзні конкурси. Проте пов'язати своє життя із творчістю на професійному рівні не насмілився. Пішов учнем на завод імені 61-го комунара. Потім вступив до інституту. Весь час тісно співпрацював із літературними об'єднаннями Херсонщини та Миколаївщини. На рахунку автора десятки книг. Сьогодні Віталій Рогожа працює у аграрній академії і продовжує друкуватися. Остання робота – трилогія «Запороги». Книги про славетних гетьманів. Зрозуміло, це душа людська поезія. Якщо людина відчуває, дуже мало людей, скажімо так, процентом мінус 3-5% людей, які люблять поезію. І відчувають її, але від того вона не стає тим більше необхідною. Коли нам погано чи коли нам добре, ми завжди повертаємось до пісні, до вірша, до пісні. Хочеться щось процитувати, тим живемо, то душа, людська поезія. Тому от то би молоді, і бажано було б, щоб вона це зрозуміла і відчула. Зараз письменник готує до друку ще два історичних видання. І обидва розповідають про Миколаївщину. В одному автор планує відкрити очі читачів на дійсні факти історії у 19 столітті, а в іншому торкнеться подій початку 20-го. Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок бажаю приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!